Друзі, вітаю вас знову. Ніяк я вас не відпускаю сьогодні, да, в цей суботній день, а у вас вже вечір. Звертаю увагу я на те, що багато з вас пише мені: «Боже, як же вам вдається, ви десь там за кордоном», да? І от взагалі бачу, багато людей звертає на це дуже багато уваги. Багато людей, і прихильники, і ті, хто там намагається мене образити, да? Спам'ятайте, люди, які намагаються мене образити, вони починають казати: «Та що ти там сидиш в ситому США?» Да? Або «Сиди там в США і нас не повчай», або «Давай грошей, а нас не повчай». Все таке інше. В них дуже-дуже воно пов'язано, де людина географічно знаходиться. Да? Але я бачу, що багато людей, які до мене ставляться з повагою, вони кажуть такі речі, вони кажуть, от, наприклад, я написав вірша, і людина каже: «Боже, ви такий вірш, це навіть не будучи в Україні, а якщо б ви були в Україні, то він думає, що я б там ще кращого вірша б написав, бо людина думає, що я б краще розумів тоді, що відбувається». Люди добрі, за останні 4 роки я в Україні прожив 1,5 року. Ну, подумайте про це, да? За останні 4 роки, 1,5 року я прожив в Україні. Я стояв в черзі за водою до цієї колонки. Да? Мене поліція 2 рази оштрафувала. Один раз в Києві на Подолі я поїхав там, ну, там цей, як це, ну, в одну сторону всі їдуть, і я, ну, за звичкою своєю поїхав протилежно, наприклад, да, помилився. А в Бориспілі мене оштрафували, тому що я знаходився в якомусь... А, в Криївці місцевий знаходився, мого дуже доброго друга. І там відпочивали люди, які були в АТО, і чомусь ці люди вирішили, що вони є поліцією нравів. І вони бачили, що я випив келих, маленький келих пива. І я просто професійний водій, і сучасне суспільство мене, наприклад, навчило, що 50 грам горілки або hard liquor, це називається, тобто віскі, чи там ром, чи коньяк, чи щось таке, на мою вагу тіла, це точно знаю, або фужер вина, або 330 там цих міліграм пива, виходить печінка переробляє це за одну годину. Через одну годину всі ці промілі з крові виходять. І як професійний водій, мене цьому навчали, я знаю, скільки людина може випити, як треба пити правильно відносно свого тіла і все таке інше. Тобто я сидів в цій Криївці, в цьому ресторанчику, і я випив один маленький келих пива, 330, і після цього я ще сидів там 2 години. Компанія, яка була поруч з нами, вона, ну, це називається бухали, да? Вони, потім я вийшов, і моє BMW X5 стояло на американських номерах, і вони вийшли, щось там за дзеркало вчепилися, за двері там щось почали смикати. Я питав, в чому справа, і мені було заявлено, що я вбивця, бо я щось там пив, і я тепер сідаю за кермо, і все таке. І я сказав: я дуже поважаю, що ви на це звертаєте увагу, ви дуже правильно робите, треба у людини навіть іноді забирати ключі, коли треба, і все таке, але ви помиляєтесь відносно мого стану, я випив стільки, то пройшло 2 години, в мене нічого в крові немає, я знаю, що я можу їхати. І от тут пішла коса на камінь, бо ці люди, ну, вирішили не слухати те, що я кажу. Причому вони були абсолютно дуже серйозно на тверезому стані, там, ну, шатались, качались, і вже якісь там почались проблеми, і вже хтось комусь зібрався бити морду, все таке. І мій товариш, власник цього закладу, він вмішався, він забрав ключі, він сказав: я в нього забрав ключі, все, що ви від нього хочете, все таке інше. Потім через там ще півгодини якісь розбори були, нарешті він віддав мені ключі, відігнав машину там трошки подалі, я сів за цю машину, і це вулиця Горького у Борисполі, і проїжджаючи біля там, де, я знаю, поліціянти постійно, я бачив, як хтось аж кинувся, це вже позвонили, вже сказали, ну, настучали, чи як це сказати правильно. Бо тут, ну, ситуація неоднозначна. Коли люди думають, що людина п'яна, то вони якби зробили правильно. Але коли людина демонструє, що вона в багато кращому стані, і
нема ніяких причин для хвилювання, то це вже трошки неправильно, я вважаю. Ну, таке діло, краще може перестрахуватися. Але я в дзеркало, коли проїхав біля тих мінтів, побачив, як вони там втрьох кинулися до своїх машин. І я вже так став щиро сміятися, і я кажу своїй дорогеньки, дивись, зараз буде переслідування кримінального злочинця. Вони собі знайшли чим зайнятися. Вони мене переслідували, десь два світлофора, і якийсь світлофор зупинився, і я переїхав цю білу лінію, яка аж до світлофора, там, ну, колесами на неї наїхав, щось таке, я зупинився. Коли я спілкуюсь з українською поліцією, я завжди спілкуюся англійською мовою, бо в мене американські водійські права, в мене моя автівка на американських номерах і все таке інше. І я звернув увагу, що коли з ними спілкуюся англійською мовою, і коли вони нарешті знаходять того, хто теж спілкується англійською мовою, вони якось, ну, нормально виконують свої обов'язки, я таке помітив. Тому я вирішив українською, я спілкуюся з ними англійською, американською. От, і вони... Ще один наряд приїжджає, бо перший наряд англійською ніхто не розмовляв, потім ще третій наряд, тобто три машини навколо мене, це було прямо на Бориспільській цій вулиці в Борисполі. І вони давай цю трубку мені, а моя дорогенька бігає, і вона знає, як з ними розмовляти українською, вона з ними лається, вони намагаються бути ввічливими, бо американець стоїть, да? Тобто, оце проблема, розумієте? Чому при американці ввічливий, а коли український пересічний громадянин, то можна вже вести себе по-іншому. Саме це я хочу змінити. Саме це мене чіпляє більш за все. Не знаю, як вас. Мене це дуже сильно чіпляє. Мене чіпляє те, що моє життя зберіг американський паспорт, розумієте? Тобто, українця вже закопали, а тому, що американець, то залишився в живих. Я з тої породи людей, яка не заспокоїться і не скаже, ой, ну добре, в мене є американське громадянство, я залишуся в живих, все, пішли вони всі нафіг, я там для них душу розкрив, вони всю душу наплювали, тепер я маю моральне право в своїх Штатах там насолоджуватися життям і все таке. Ні, мене зачепило саме те, що якби це був український громадянин, його вже вбили б і справедливості не було б. І це мене бентежить по сьогоднішній день, і це одна з причин, чому я роблю те, що я роблю. Так от, і вони давай зі мною. А я англійською, ну, моя дорогенька розуміє там через слово, я їй кажу, та нема проблем, я там подую все, що треба, police officers, вони повинні робити їхню job, да, роботу і все таке інше. Вони мені цю трубку дали, моя аж замерла, бо вона знає, що я ж випив пива, да? Але ж я дуже добре теж розуміюся, ну, в науковій складовій, да, цього питання. Я спокійно їм надув, що їм там було надуло. І пам'ятаю, поліцейський, там дівчина, що приїхала англійською, розмовляла, вона аж сама радісно так, нуль-нуль-нуль. Тобто повний нуль, нічого там не було. Але 400 чимось гривень я заплатив прямо на місці, там в них якась нова система, класна, карточкою кредитною. 426 гривень, здається, за те, що я наїхав передніми колесами на цю білу лінію. От так от. Тобто мене навіть два рази штрафували. За водою я стояв. З машини колеса в мене вкрали. З машини розбили пасажирське скло, цей, як він там, авторегістратор вкрали. Що в мене ще вкрадали? На Майдан, коли виходив, колонку ту пішли, купили, вона коштувала, я не пам'ятаю, здається, $300 там, ну, тоді я взагалі в цих гривнях не розумів. І хтось дав $100, я дав $200, і ми купили цю колонку, через тиждень її вкрали. Що ще? Ну, вистачає, вистачає. Тому, коли люди кажуть, ой, як же це ви ж нічого не розумієте, або що ти кажеш, ти нічого не розумієш, або ще щось. Ну, хлопці, дівчата, все моє дитинство, юнацтво пройшло в Україні, по-перше. По-друге, перших 5 років незалежності пройшло в Україні, при цьому Кравчуку і Кучмі я був в Україні. І далі я приїхав і теж я намагався те, що я може вже від, ну, не розумію або щось нове, я все це намагався вивчити, спілкувався з купою народу, побував в багатьох місцях України і на сході, і на заході, і на північі, і на півдні, і де завгодно, і все це проходив, і все це, і в лікарнях був, і сам в лікарнях, ну, лікувався, і щоб це побачити, як воно насправді. Тому думати, що це якийсь там Ташбає, він десь там в Америці, цій, щось там напридумував, оце він там щось... Ні, я дуже прекрасно знаю все, все, що у вас відбувається. Я знаю, як користуватися карточкою цього
магазину метро, да, в Нові Лінія бігав, все купляв, що мені там щось треба, якусь дирку просверлити. Да. На Шалуденко я своїми руками з помічниками, з друзями студію відео робили цілу, да, і паркінг цей шукали. І скільки у вас хати коштують, я знаю. І як вам їх продають, голі ці кирпичі, ці провода висять, зате лазерна стяжка потолкається. Повинні ви стрибати від щастя, що вам продають, що стяжка вже зроблена. А далі платіть 135 тисяч доларів за трьохкімнатну квартиру на Шалуденка, 12 тисяч доларів за паркомісце так зване, і радуйтесь життю, і тепер збирайте гроші на так званий ремонт. Це у вас нова така, нове таке житло. Ну я ж все бачу, розумію, і бігав я, шукав цей, покажіть, кажу мені дирку для сушилки, а вони не знають, що це таке. І все це, я ж до того, як критикувати або щось казати, я все це вивчив спочатку, тому що ти, ну ти не маєш права критикувати або вчити, або щось, ну, людям казати, якщо ти це по інтернетному посиланню лише вивчив, я так вважаю. Треба йти і самому все це на собі якби випробувати, да, перевірити. Бо людина може, в неї буде така думка, а насправді це не так. І все таке інше. Тому ваші всі ці діла я знаю дуже добре. І я не просто знаю, як в черзі люди на тебе там налягають. Я, якщо це дівчина, я повертаюся і питаю, ви хочете зі мною секса мати прямо тут? І вона бентежиться, вона не розуміє, чому я так кажу. Я кажу, ну ви вибачте, ну я ваші ці груді своєю спиною відчуваю. Нащо ви на мене лягаєте прямо тут? Давайте кудись там зайдемо, підемо. І все, їй вже нема що сказати. А якщо це якийсь дядько, то я повертаюсь і тоді я йому кажу, ви знаєте, я більш зацікавлений в дівчатах. Я не знаю, що ви там намагаєтесь біля мене там, чого ви до мене притиснулись, але мені подобаються дівчата. Це теж їх бентежить. І люди розуміють, що це є культура, коли хтось розраховується на касі, зовсім не обов'язково лягати йому на спину, да, і заглядати там в гаманець, і дивитися, який там номер картки, і все таке інше, бо швидше тебе не обслужити не зможуть. Я дуже багато часу на це витратив, до речі, я багатьом-багатьом людям зробив зауваження. І хочу сказати, що я пишаюся молоді України, тому що молодь України на мене не налягали. От молодь України і люди, які видно, що десь вже подорожували за кордоном, вони стоять і там трошки чекають, а в банках вам для цього навіть виховального процесу намалювали таку жовту лінію, за котрою треба стояти і чекати, поки людину, що перед вами, обслужать. Правильно? Отак. Тобто я все це дуже добре знаю. Дуже добре знаю ваше життя-буття. І в Олів'є я як приїхав, я привик до цих американських порцій, і я приїжджаю в Олів'є, це заходжу, це, де це було? Ну, біля Бесарабки, да? Я туди спускаюсь вниз, заходжу в Олів'є, я як два підноси набрав їжі, і потім я навколо себе розглядаюсь, а всі такий один підносик, якийсь маленький там борщик, якийсь маленький салатик, а я таке там набрав, а ще очами голодний, побачив всю цю вкусну їжу, я як набрав два підноси, всі на мене дивилися, думали, що це таке? А це приїхав американець, який звик, що тут у нас тарілки розміром, як у вас тазики. Ну, таке діло. Розумієте? І саме головне, що я на собі якби випробував, я на собі випробував, що буде з тобою, якщо ти не такий, як інші. Якщо ти не homo sovieticus, да? Якщо ти кудись виходиш, щось протестуєш, щось там добиваєшся, то будуть вони дуже довго спочатку з'ясовувати, хто за тобою стоїть. А чий ти проєкт? Оце, ну, я пам'ятаю, там це батальйонне братство виступало на Майдані, да? Я тільки їду з аеропорта, мене везуть на машині, і людина каже, о, дивись, там вони виступають, може ти пару слов скажеш. Я, ну, 18 років мене не було, ну, взагалі в Європі, ні, в Європі я був, в Україні мене не було 18 років. І, ну, я бачу, люди виступають в камуфляжі, двоє було з цими орденами, медалями, без ніг, на колясочках цих. Потім якась тьоточка була з такою табличкою, ну, якийсь комітет цих солдатських матерів і все таке. І я ж не знав, що треба дуже уважно дивитися, хто у вас що там організовує. Бо у вас все тільки організовано повинно бути. Ну, справка, да, довідка, печатка. Я пам'ятаю, як мене питали, а в тебе є справка, що ти з Маккейном там щось? Я кажу, окей, ну, вибачте, да, бачите, сміюсь, телефон труситься. Ну, я не звик до такого. І
суспільний транспорт, ви правильно кажете, я сів на маршрутку поїхати в Житомир. Ну, можна було на машині, але мені було цікаво, як це буде відбуватися. В цій маршрутці я до Житомира поки доїхав, я перетворився в це пингвинятко, я повністю змерз. Чомусь цей дядечко вирішив, що це він буде економити цей газ чи бензин, якщо він не включить пічку в салоні. І в салоні всі були, ну, всі були дуже добре вдягнуті, а я так не звик трошки, я змерз дуже сильно. І я, ну, не звик до того, що будь-якому суспільному транспорті температура не 72 градуси по Фаренгейту, що значить, здається, 23 градуса по Цельсію. Я звик, що температура, ну, автоматично підтримується в будь-якому автобусі, будь-якому там метро і все таке. Ну, у вас по-іншому. Я також не звик, що водій маршрутки кидає руля і хапається за телефон і тримає телефон в одній руці, що заборонено навіть тут в Штатах, в більшості штатів це заборонено навіть людям, які просто своєю машиною керують. А щоб водій автобуса, від якого залежить життя інших людей, це робив, то за це, ну, тут, я думаю, в'язницю навіть можна потрапити. А то, що ти згубиш свій лайсенс і право займатися цією діяльністю, то це 100% я вам даю. А в Україні вони там одною рукою за руля, одним оком в зеркало, другим оком ще кудись там, і на телефоні, і все. І всі їдуть так покорно, чи скорно, чи як це сказати. Коли я це побачив, це, ну, на маршрутці це було моє перше і остання подорож. Після цього я сказав, я краще пішки дійду до того Житомира, але я так їздити не буду, бо я цій людині, ну, просто не можу довірити своє життя. Розумієте? От. І головне, що я впевнився в чому? Я впевнився в тому, як система відпрацьовано, дуже злагоджено вчиняє з українцями, які забувають своє місце, да, в столі. Коли такі українці встають і щось починають там заявляти, їх одразу об'являють провокаторами, одразу, користуючись там війною чи якимсь там важким цим міжнародним положенням, їх оголошують одразу. Повністю, як це робив Сталін. Щодо Тухачевського, щодо інших. Повністю. Ну, абсолютно. Ну, знаєте, ну, навіть не смішно. Навіть нічого нового не придумали. Повністю каже, що вони працюють на імперіалістів, там, на цю Британію чи що. Ну, це тоді було, да, в 30-х роках. А зараз це кажуть, вже модно казати, що вони працюють на Путіна, Медведчука, на Росію і все таке інше. Тільки якийсь українець десь там підніме голову, цю голову йому намагаються зробити. І коли тебе мусора беруть і роблять відволікаючий маневр, запускають тетушок, і люди всі відволікаються на тетушок, а в цей час тебе крадуть з Майдану і на прорізну 12, якщо хто не знає, саме через прорізну 12, я думаю, багато-багато людей було викрадено. І я бачив, як вони це роблять, і я бачив, хто там головний, да? Хто там це все прийшов, я бачив, людина вже не в формі, а в свій вихідний чи що, але він прийшов, щоб запевнитися, що вони мене ніде не відпустять, і я попаду в руки тетуханів. Все це я побачив. Все, як воно відпрацьовано, і як нова влада взяла на озброєння саме те, чим користувався Янукович, я все це побачив на самому початку літа 2015 року. І тому з того моменту я про це кажу, розказую. І зараз до людей щось там почало останні півтора-два роки щось доходити. Да? Наприклад, та же Ліза Богуцька, тоді вона мене забанила як провокатора. Ну, така у людей ментальність. За те, що я казав на Порошенка, за те, що я казав, те, що я казав. А пройшло ще там 2,5 роки, і вже Ліза Богуцька у нас ходить і вже робить революцію. Вона вже те ж саме, що я казав раніше, каже на Порошенка. Розумієте? Ну, я ж кажу, до деяких людей треба деякий час, щоб воно дійшло. І от проблема в тому, я намагаюся боротися не просто з людьми, я намагаюся боротися з явищами, я намагаюся боротися з цим Homo Sovieticus, який в той же Лізі сидить, багатьох інших людях сидить. Да? От зараз ми там підтримали цю Світлану, да? Пані Світлану. У пані Світлани колись її близькі викликали швидку допомогу на неї, не просто, а психіатричну. І з того моменту пані Світлани іде цей рекорд, і ці можна її... Вони навіть не зрозуміли, ці радянські люди, її родичі з Тернопіля, вони навіть не зрозуміли, що вони людині просто вирок винесли в цій системі. Вони їй зламали життя. І зараз їм багато людей користуються, і в тому числі система, в тому числі система. А що цікаво, люди з руху нових сил не обговорюють те, наприклад, що поліція пресує цю жінку, да? Не обговорюють те, як з нею поводжуються. А їх дуже цікавить, щоб пані Світлана не заплямала чистий прапор
руху нових сил. І оце є Homo Sovieticus. І я дуже, мені дуже шкода, коли я це бачу. Я намагаюся людям це роз'яснити. Людям намагаюся це роз'яснити. Будь ласка, не концентруйтеся на цьому, бо саме так вас тримають в столі. Саме так вас роз'єднують. Тому що ви, коли бачите людину, яка на вас не схожа, у вас це одразу нуль кредита довіри, якому вчить, наприклад, західне суспільство. У вас одразу саме погане ви про цю людину думаєте. Саме погане. Пан Ревечук одразу написав, що я до нього в друзі додався і почав там обливати лайном. Та ну нащо ти мені, я вибачаюсь, потрібен? Да хто там тебе знав і чув до того, як ти там пернув так вже гучно, що почули всі, розумієте? Оце дуже погано. Ось цим я намагаюся боротися. І ці кордони, повертаючись до теми розмови, коли я кажу, що перше, що кидається людям в очі, о, США, все. Якась червона ганчірка на бика діє, розумієте? Та звикніть вже, що ви є громадяни планети. Та вже є у вас цей безвіз, він був без Порошенка, без будь-кого він у вас був. Тому що у вас є жага до свободи. Тому що ваші кращі з найкращих вийшли на Майдан. Розумієте? Був би у вас цей безвіз і порох тут не до чого. Він на себе це записав, він не до чого тут. Бо ви є частина світового суспільства. Ви є громадяни планети. Почуйте мене. В Сполучених Штатах я сижу, граю в покер за одним столом. Норвежець сидить, німець сидить. Ще хтось там. Розумієте, з Європи люди, з Австралії, з Ірландії. Ніхто не дивиться. Просто можемо обговорювати, як ірландці, наприклад, пиячать. Все. Або які там крокодили чи змії в цій Австралії. Але сказати, що твоя думка нічого не варта, тому що ти з Австралії, або тому що ти з Німеччини, ти нічого тут не розумієш, або ще щось, та це нечувано, нечувано. Ви розумієте, до чого вас привчили? Начебто ви кріпаки, начебто ви оці крепосні крістяні. Ви розумієте, що рабство в Російській імперії відмінили лише в 1867 році. Ви розумієте, що рабство в Росії узаконене відмінили за 50 років до цієї жовтневої революції більшовиків. Люди були раби, власні citizens, власні громадяни були раби. В Америці це рабство на 100 років чи скільки раніше було відмінено. І це рабство лише було за расовою якоюсь ознакою, де люди казали, ні, вони більш схожі на обезьян, ніж на нормальних людей, все таке інше. А у вас свої своїх. І вас по сьогодні цьому привчили, Радянський Союз привчив, ми оточені ворогами. Якесь приходить одоробло, починає мені там писати в коментах, що приходили ж, пам'ятаєте, американські військові кораблі загрожували. Російську мову, звісно, він з Луганську, йому 60 років, і він починає розказувати, які ми братські народи, і що це хтось там замутив, і я бігав за цими кастрюлеголовами. Я його забанив, тому що він мене трошки втомив. Він мені просто, від нього повіяло цією комуністичною, цією комсомольською, цим гнилим затхлим запахом, який там чорт зна коли ще був, розумієте? І все, аж дитинство згадалося. І він, ти не хочеш мене слухати, бо я старший там за тебе. Я кажу, слухай, я свої 48 років пройшов та побачив набагато більше, ніж ти, якщо б ти жив 120. І мені всі ці діла, я перестав вас, комуняк, слухати, коли мені було ще, там, я не знаю, 17 років. А ти мені зараз 30 років пізніше хочеш, щоб я тебе слухав. Я кажу, я молодь України вчу, щоб таких, як ти, посилала на три букви. Тому що ви нічого не вмієте, нічого не знаєте. Чому ви можете людей навчити? Я вчу молодь, підлітків, дітей, я вчу і кажу їм, тільки ваші батьки будуть вас вчити, як жити, посилайте на три букви одразу. Розуміло, да? От такі діла. Ну, що ще сказати? Природа гарна. Тут все таке, як і там. А там таке все, як і тут. Бо ми громадяни планети. І треба ці кордони своєму розумі. Ви бачите, скільки зашорених людей. От просто, чесно кажучи, почитати, якщо всі підняти коменти, коли писали, там, ти в США,
А ми тут, а те там, а це так, а там сиди, а це не вчи, а то не розказуй, а тобі гарно, да, тобі легко, а приїдь сюди і покажи, а приїдь сюди і продемонструй, всі ці діла. Ви бачите, скільки ще оцього всього. Розумієте, ну, трошки доля, ну, не посміхається, да, трошки людям, навіть маючи цей безвіз, ну, дуже-дуже важко взяти і просто поїхати. Не просто навіть відпочити. Треба не просто відпочивати, треба ж їхати і бачити, і вчитися, і дивитися, що гарне, що може для себе вивчити, да? Що для себе застосувати. І у багатьох людей нема такої фінансової можливості. Але давайте ці кордони розумові, ну, позбавляйтесь їх, позбавляйтесь. Ви повинні не дивитися, бо одна написала, я 6 років жила в Нью-Йорку, я знаю, як американці сплять, як вони їдять, як вони... Я так слухаю людину, ну, начебто вона про зоопарк, про якийсь тваринок розказує, я знаю, як вони там сплять, як вони їдять. Ви що? Це такі ж самі люди, як ви, а ви такі ж, як вони. Ви повинні зрозуміти, ви такі ж, як вони, у вас такі ж самі права, ви народилися свободними людьми, і ніхто не має права у вас цю свободу забрати. І не треба викликати швидку психіатричну допомогу, коли ви бачите людину, да, вона поводить себе по-іншому, в неї щось таке, свої якісь таракани. Так ви всі нормальні? Ну хто має право приїхати і розказати вам, які ви ненормальні, як ви вважаєте? Розумієте? Тому не треба вдягати на себе ці суддійські мантії, а особливо не треба на себе вдягати лікарські якісь ці халати білі, бо ну, там, якщо ми будемо шукати хвороби, і хто нормальний і ненормальний, ми таке можемо розшукати, що просто капець. Зрозуміло, да? Тут багато, я був вражений, коли я потрапив на Захід, скільки людей, які б, я казав, ну, у нас би в дурці точно сидів би, розумієте? І, будь ласка, знайдіть, там було мій пост, де я матюки, да? Скріншоти матюків, як я вже не витримав і обматюкував одну людину. До речі, після цього я йому написав вибачення. Я йому писав вибачення, що я вибачаюсь не за те, що я там, ну там, а за те, що принизив, по-перше, обізвав і настрій зіпсував. От мене дуже хвилювало, що я людини зіпсував настрій. От я думаю, оце буде п'ятниця, вечора в нього настрій. І я йому пишу, а я вже заблокований, я вже не можу написати. Ну все, ну що робити. А потім наступного дня він мене розблокував. І він мені написав про цих родичів, що викликали на неї цю швидку. І він, щось в ньому змінилося там в цій людині, незважаючи на мої матюки. Він сказав, що, знаєте, я думаю, що вони неправильно тоді поступили. Саме так. Вони поступили дуже безсердечно, дуже неправильно. І не треба це закривати якоюсь турботою про близьких. Здавати когось психушку – це не турбота для близьких, це легкий вихід. Це ви робите дуже неправильно. І там в коментах, там одна жінка написала, що вона теж з Тернополя, вона цю Світлану знає, і вона пишається дружбою з нею, і вона каже, що вона абсолютно нормальна жінка, і вона там дає посилання на якусь жінку, дуже інтелігентну, з Росії, лікаря. Вона зараз правозахисник, а вона була лікарем в психіатричних цих лікарнях, і подивіться, там три коротеньких частинки по 10 хвилин, вона розказує про цю систему, як, ну, як лікар, який там був. Вона розказує, що це таке, і тоді, може, багато з вас навіть зрозуміє, що не вдягайте суддівських мантій, не вдягайте лікарняних халатів. І запам'ятайте, що все відносно. Те, що ви вважаєте нормальним, а когось вважаєте ненормальним, знаєте, приїдуть люди з тої ж Америки і скажуть, о, то вас тут психушку всіх треба. Розумієте, про що я кажу? Отже, давайте, відкривайте ці кордони, відкривайте серця і перестаньте обговорювати інших людей. Перестаньте. Цю Світлану, вона там про рух нових сил, може, слово сказала, що вона їздила, захищала Саакашвілі, а якби ну, не отримала захист назад, чи як це правильно сказати. Але вона про це сказала буквально одне слово. А більшість свого виступу вона присвятила тому, що з нею відбувалося. І люди прийшли, деякі з РНС, і замість того, щоб обговорювати те, що з цією людиною нещасною відбувається, ну нехай вона на ваших лавах, ну нехай вона хотіла стати там знаменитою, це таке діло, це третє, десяте діло. А вони почали обсуждати, що, Боже, вона ж заплямить, вона ж така провокативні якісь дії робить і все таке інше. І все, і обговорюють людину, обговорюють людину, обговорюють людину. Обговорюйте ідеї, ви ж рух нових сил, то обговорюйте ідеї. Нащо ви обговорюєте людину? Всі люди різні. Людей дуже важко зрозуміти, але треба одному навчитися.
Навчіться ставити себе на місце іншої людини. Навчіться цьому. Навчіться. І тоді ви будете відчувати, що ця людина відчувала. Вам треба, ну, змушуйте себе. Я не знаю, як це сказати. Бо у вас дуже велика жорстокість одна до одного. І це суспільство, ці комуняки, вони вас цьому привчали. Бо так легше вами керувати. Так легше вас загнати. А вже їх наслідники, вже їх діти, онуки, цих радянських міністрів, капіталістів, які приватизували ще тоді при Радянському Союзі, вони користувалися всіми благами пахоти народу всього, цілого радянського, розумієте? Вони тепер перевели це якби на капіталістичну таку псевдокапіталістичну, псевдодемократичну основу. Але принцип залишився тим же самим. І головна їх сила – це ваша слабкість. А яка у вас слабкість? У вас слабкість, що ви одне одного не любите, ненавидите. Коли у вас є шанс пройти повз кого і продемонструвати своє, як це сказати, ну, що ви краще за цю людину, ви ніколи цей шанс не позбудетеся. Ніколи. Будь ласка, Федір Достоєвський, роман «Ідіот». Я одну вже відправив з руху нових сил читати. І йдемо, і читаємо. Це не просто російський класик. Це класик світової літератури. Йдемо і читаємо. І вчимося мати серце, а не просто жалість у своєму серці. Жалість у серці – це не все. Любов треба мати у серці. Треба любити одне одного. І розуміти, що ми одне за одного і один для одного. Тоді це буде нормально. І тоді ніхто не буде називати конгреси якимось шабаш чи щось таке. І ніхто не буде казати, ой, це провокатор, що це провокатор і все таке інше. Чи є люди, які роблять не дуже гідні вчинки? Такі люди є. Будемо виховувати. В дуже крайніх випадках будемо карати. А всім іншим треба протягнути руку, відкрити серце, бо ми є суспільство. Суспільство, яке знищить іншу половину, лише тому, що воно думає якось по-іншому, це не є суспільство. Це не є дорога до успіху. Дякую за увагу і сподіваюся, вам було цікаво. Пані Ульяна хоче бути відео, але я не знаю, чи це вона ненароком. Це начавила кнопочку. От. І... Так, я до того, як попрощатися, я хочу ще продивитися, що ви. Так, пан Андріан пише, що РНН підвели Світлану та інших. Слухайте, люди можуть робити помилку. Давайте не будемо узагальнювати і всі РНС, там, рух нових сил в чомусь там звинувачувати і все таке інше. Люди мають недоліки, багато ще недоліків, які суспільство, школи, може навіть батьки не привчили. Тому, але вчитися ніколи не запізно. Я постійно вчусь. Коли я їду за кермом багато, наприклад, годин, в мене ціла бібліотека є. Я не зупиняюсь, бо якщо я зупинюсь, то тоді я зупиню свій розвиток. Ні, я не зупиняюсь, і я годинами можу аудіокниги прослуховувати. Те, що людині треба сидіти читати, я годинами, в мене є така можливість, і я її використовую наповну. Нам треба постійно чомусь новому вчитися, змінюватися і ставати краще. От і все. Рустам, на скріншотах там все російською лайкою, переходьте на лагідну українську лайку. Ну, лагідну українську лайку я і, ну, лаяти нікого не хочу, чесно кажучи. Чому ми взагалі повинні лаятися, знаєте? Ну, в мене психи, в мене іноді там щось я можу, да, там. Ну, і це, ця російська лайка, це наслідіє, не забувайте, що я вчився на морського офіцера. І в Калінінградському вищому військово-морському вчилищі, як казали, матом не лаялися, матом розмовляли. Ну, так і є. Там було просто через слово, тому це насліддя Радянського ще Союзу в мені сидить і іноді проривається. От, ну, сподіваюся, що ця моя проповідь, я не знаю, вже хоч бери якусь церкву нову відкривай чи щось таке, да, як тут в Америці робиться. Тут є Cavalry Church, да, тобто це церква кавалерії, можна перекласти. Да. Вона почалася в Каліфорнії на пляжі в 60-х роках. Сьогодні в них, ну, це один з могутніших церковних ентерпрайзів в Америці. Я був в одного з проповідників в хаті, то там такий палац, що там я в шоці був. Так, пана Роман Юрків питає, пане Рустаме, я вас вірно зрозумів, висновком Конгресу буде вибір одного лідера для виборів в 2019 році. Саме так. Це одна, я вважаю, з головних завдань Конгресу.
Конгрес, якщо проходить в травні місяці, це виходить, що ми за рік до виборів обираємо, нарешті обираємо єдиного народного кандидата в президенти України. І я запрошую абсолютно усіх, навіть тих, хто має серйозний шанс піти на вибори, долучитися до цього процесу, привести делегатів в свою політичну, наприклад, партію чи силу, і долучитися до цього процесу. Ми зробимо прозорі абсолютно дебати, ми зробимо раунди конкурсів, і за 3 доби ми можемо це зробити, навіть з 20 кандидатів обрати одного. Це робиться технічно, це можна зробити. І тоді люди почують, побачать, це буде справжнє, це буде так, як в нормальних суспільствах, а не те, що людям от ось дали, ось хто скільки телеефіру купив за гроші, да, у того така перевага є, зрозуміло, да? А тут буде все чесно, правильно, і тоді ми можемо, у нас буде рік, і ми можемо за цей рік і зібрати гроші для застави, для того, щоб ця людина потрапила в бюлетні, і ми можемо всім оголосити, ви уявляєте собі, якщо всі патріотичні організації сили об'єднаються навколо одного кандидата і понесуть цю звістку у народ, ви розумієте, що відбудеться? Відбудеться просто бомба, і ми розірвемо це кільце олігархів. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.